7 квітня у Хмельницькому завершується опалювальний сезон. Про це під час телефонної лінії міська влада відповідає, повідомив секретар міської ради Михайло Кривак. Впродовж години до нього звернулися 13 хмельничан. Жителька будинку на вулиці Водопровідній 44/1 скаржилася на недостатню дезінфекцію під'їзду. Не помітив результатів і Олександр, який мешкає на Прибузькій 14. Нам, так би мовити, розповідають, що проводиться дезінфекція під'їздів житлових будинків. Ага. Ну і у нас ще жодного разу. Жодного разу не бачив. Пробував дзвонити в ЖЕК, Прибузьку, ЖЕК номер 1 у нас. ЖЕК номер 1? Так. А що це таке? Чого вони до вас не йдуть? Зараз з'ясуємо. Жителька мікрорайону Рожична нарікає на відсутність громадського транспорту, яким можна було б дістатися в місто. Тут є один магазин. От хоч купляй, хоч не купляй, називається. Понимаєте? Є одна аптека. І все, більше нічого нема. І то, щоб до цього одного магазина дойти, то це треба 20 минут йти пішки. Хоч одну маршрутку вчасно. Я вас розумію, ви говорите такі цілком реальні речі, але ви повинні зважити на обмежувальні заходи. Зараз саме головне, щоб ви не захворіли і не дай Боже. Я прекрасно це розумію, того я нікуди не оце, лишній раз. Постарайтеся посидіти вдома. Я розумію, ну якщо я не получу завтра пенсію, угу, то мені вже не сидіти, а просто лежати прийдеться і чекати, коли за мною приїдуть, завезуть куди надо. Втім, як зазначив Михайло Кривак, обмеження руху громадського транспорту на час карантину визначено постановою Кабміну. Двоє хмельничан, батьки багатодітних родин, звернулися із проханням про допомогу продуктовими наборами. Їх наразі міська влада виділяє тим родинам, які найбільше потребують підтримки. Я сам сирота, а в мене п'ятеро дітей. Якби я не то, що і немає ні села, ні городу, і немає нікого навіть посити. І така скрутна ситуація, мені і дітей жалко, і не підеш нікуди, я ж не піду красти. Сергій, ми вас зрозуміли. Ми допоможемо. Хмельничанка Олена, яка мешкає на Львівському шосе 43, цікавилася ремонтом прибудинкової території. А пані Світлана розповіла про необхідність заміни світлофора на перехресті вулиць Чорновола та Гальчевського. Усі звернення, які прозвучали під час телефонної лінії, буде розглянуто, запевнив секретар міської ради. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.